все вже обладнання, яке ми вже самі придбавали. Так, оце таке обладнання, оце дозволяє такі штучки робити з головою точно. Да, от, це ще для авто. Це ще для космосу. Це ще для космосу. Так, оце для авіації. Це для авіації. Для атомної енергетики оце. А ні. Оля, так, оце для атомної енергетики. Для української. Ми цим виробами замінили інші. Це ж такі патрадовіші? Так. А, 3D-технологія. Ви чули про таку, так? Літаки. Так, тобто ми йдемо... Ви виробляєте. Так, за сучасну літаку не намагаємо. Так, тому оце такий елемент. Звернути увагу, один оператор на два верста. Тобто, ну, ми впроваджуємо передові методи. І це ви вже купували за рахунок вашого прибутку? Все за рахунок прибутку. Тобто, по суті, кредитування такого дешевого, щоб ви мали можливість за рахунок кредитів довгострокових купити обладнання, цього поки що не існує. Колись було, у 2004-2005 році, оті верстати на першому поверсі американські, що ви бачили, ми їх взяли в лізинг. Оце тоді що було. А зараз? Тоді на жаль, компанія працювала. Банківська система на це не працює. Да. А скажіть, якщо б у вас було нормальне кредитування обігових ваших послуг, наскільки ви могли би збільшити виробництво вашого обігового? Два рази можна було спокійно піднімати. Правильно розумію, що зараз в зв'язку з цією війною, в зв'язку з санкціями проти Росії, якщо ваше підприємство об'єднає зусилля з Вестергаузом, то можна будувати атомні електростанції в різних країнах без участі Російської Федерації. Ну так це взагалі, компенсує. Ну, два трубопроводи, а для атомної енергетики вона ще дозволяє не зменшити, а нейтралізувати викиди зовнішнього середовища. Тобто воно як і герметизуюче, як і запобіжне. І от це може, ми розробили таку технологію, беремо лист нержавіючий, ланцюємо його. От, і зварюємо. Перше в історії лазерного сорту. Такого не було нікого. Лазер ми купили в Німеччині, це інше інститут фотона нам розробили. Ми рік освоювали його, але освоїли і наразі якість наших симфонів вище, ніж німецьких. Шва не видно ж, тільки під мікроскопом. І це ж діаметром не тільки таким, метровий діаметр вони роблять. Тобто, це вироби наші, ваші, українські, краще вже, ніж німецькі за якість. Так, і німецька компанія зараз у нас вже купує цифрові. Оце для виявки для індійської атомної станції, для індусів. Він на етапі складання пружини, все це робимо самі. Все це для живіючі стані. Тобто ми будемо їх обробляти і тут.
це нам потрібно пролонгувати термін, коли державі не треба платити оренду. Так. Це важливо. Так. І це зміни до закону. Ми отримуємо від вас закон, законопроєкт. І ми точно буквально от зараз, буквально негайно вносимо це, щоб встигнути якомога швидше, тому що я думаю, що Верховна Рада нас в цьому підтримує. Тому що зараз ми намагаємося бути однією командою політичною всі разом, а не грати на цьому. Ну, такий час. Друге, що я зрозуміла важливим, треба вносити коригування в постанову уряду, яка стосується права отримати кредит, обігові кошти під 5-7-9% річних. І це буде стосуватися того, що мусить бути контрольний пакет у українських власників, а якщо там навіть міноритарний пакет іноземців, щоб ці іноземці були з тих країн, які в Організації Об'єднаних Націй, 141 країна, засудили агресію Росії проти України. Такі зміни, я хотіла би, щоб у вас вони є взагалі вже заготовлені до постанови? Є. Щоб ви нам сьогодні віддали, або якщо не сьогодні, то відправили через Володимира Ілліча. Ну, у нього теж є воно, Це проєкт про внесення змін до тих постанов, які це регламентують. І ми спробуємо по своїм лініям спілкування з урядом також внести цю постанову і спробувати це відкоригувати. Тому що сьогодні ключова річ, яка Україні потрібна, це, незважаючи на війну, утримати роботу таких підприємств, як ваші, високотехнологічних, підприємств, які можуть приводити в Україну валюту. Утримати на максимумі, що ви можете виробляти. От максимум. І це важливо.